вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаєві на вірність українському народові урочисто присягнули 258 морпіхів. Голова Миколаївської облдержадміністрації під час робочого візиту до Первомайщини представив нового голову райдержадміністрації, а також перевірив роботи на післяаварійній гідроелектростанції. Художник рисують картину розовими красками «Грьоз». Під такою назвою в Миколаєві відкрилась виставка пам'яті Михайла Терновського. Безвізовий режим з Євросоюзом для України запрацює в ніч з 10 на 11 червня. Сьогодні до українців у зв'язку із визначною подією звернувся президент Петро Порошенко. Символічний таймер безвізу урочисто запустили на площі перед адміністрацією президента України. Але ми не сиділи, склавши руки. А вся Україна і весь український народ наполегливо працювали, змінюючи країну. Ми наблизили цей день, коли вийшли на Майдан і здійснили революцію гідності. За словами президента, за 12 годин безвізовий режим ознаменує символічне падіння паперової завіси, яка роками відділяла нас від Європи. Петро Порошенко нагадав, що українці доклали чималих зусиль, аби виконати усі умови, які дозволили подорожувати до Європи без віз. Я думаю, що цьому радіють зараз на небі і герої Небесної Сотні, і герої українського війська, які віддали життя за нашу свободу, нашу незалежність, нашу демократію і за цю мить повернення до Європи. Від опівночі 11 червня 2017 року усі громадяни України, які мають біометричний паспорт, зможуть відвідувати 30 країн Європи, усі країни ЄС, крім Британії та Ірландії, а також Швейцарії, Ліхтенштейну, Ісландії та Норвегії, без віз і перебувати там до 90 днів впродовж кожних 180 днів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко відвідав Первомайщину. Там він представив нового голову райдержадміністрації, а також перевірив стан ліквідації наслідків аварії на дамбі гідроелектростанції. Своїм розпорядженням президент України призначив головою Первомайської районної державної адміністрації Миколаївської області Володимира Вовка. З 6 червня він приступив до своїх обов'язків зі строком випробування на 3 місяці. Від імені президента України та за його дорученням і від себе особисто хочу привітати Володимира Вікторовича з призначенням на таку відповідальну посаду, як керівник районної державної адміністрації. Бажаю натхнення, успіхів, всього найкращого. Хочу, щоб людина, яка буде представляти президента в районі, яка буде представляти мене, мою команду, чула людей. Я вбачаю в нашому районі велику перспективу. Я за кожною статистичною цифрою бачу долю та сім'ю людей. Я чітко розумію, що нам треба буде працювати з кожною селищною радою, з кожним депутатом. Кожна громада має бути почута. Також під час виїзної наради Олексій Савченко перевірив, як ліквідують наслідки аварії на дамбі Первомайської гідроелектростанції, яка, нагадаємо, залишила без водопостачання 25 тисяч жителів району. Зараз бригада працює дуже так неповільно, достатньо людей працює. Я вважаю, що вони зроблять висновки. І також хочу наголосити, що це є відповідальною проблемою обленерго. Для мікрорайонів, в яких тимчасово відсутнє водопостачання, організували підвоз води. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває нерестова кампанія. Діє заборона на вилов риби, раків та креветки. Щоб полегшити роботу співробітникам обласного управління Держагентства рибного господарства в Новоодеському районі, розпочав свою роботу рибоохоронний пост. Він зведений в селі Новопетрівка. Це другий пост, який діє від сьогодні в області.
Основна мета створення подібних опорних стаціонарних пунктів – проведення природоохоронної роботи та збереження рибно-мисливських ресурсів нашого краю. Цей пост Новопетрівці звели спільними зусиллями рибоохоронної служби і громадських активістів. На посту будуть знаходитися наші інспектори і спільно з общественниками, да, з активістами будуть осуществляти рибоохоронні рейди, в яких будуть пресікати браконьєрську діяльність. Місцеві жителі більш ніж рибінспекція знають про браконьєрський вилов риби. Тож визнають, що функціонування таких сумісних опорних пунктів полегшить та зробить більш ефективною боротьбу з порушниками. Дійсно, зараз управління Держрибагентства в Ніколаївській області, рибний патруль, от почали працювати, тому що в нас на сьогоднішній день порядки 3000 рибаків по області. Це, звісно, намного більше, ніж інспекторів рибного патруля. Зараз громадськість має можливість допомагати інспекторам проводити рейди, щоб покращити ситуацію з природним середовищем. І такі заходи в області вкрай актуальні, адже, як стверджують місцеві рибалки, риби в наших краях стає все менше. І бичок був, і лін був, і в'язь був, пропав, йолки. От. Много сокориб пропало вже, білізна пропала, йолки. А тут є цінні риби, сом є, і що. Треба працювати над природою, щоб воно щось було. На черзі створення спільних рибоохоронних постів на річках Інгул та Інгулець. До речі, з початку весняно-літньої нерестової кампанії патрулі організували понад 300 рейдів, виявили понад 400 порушень чинного природоохоронного законодавства і вилучили майже 300 промислових знарядь лову та більш ніж 2 тонни водних біоресурсів. Збитки, заподіяні рибному господарству держави, склали 619 тисяч гривень. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в рамках програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність» відбувся дводенний молодіжний форум «Добре, дій». Молоді люди віком від 14 до 25 років навчались втілювати свої ідеї в життя. Понад 30 чоловік з 3 областей України, а зокрема Миколаївської, Херсонської та Кіровоградської, привезли на форум свої ідеї стосовно розвитку громад, де вони мешкають. Дуже важливо залучити молодь, щоб вони озвучили свої потреби, пріоритети і також не лише казали, що їм потрібно, що їм би хотілося, а й самі брали активну участь у принесенні позитивних змін до своїх громад. Спікери та тренери, перед якими молодіжні лідери громад демонстрували свої здібності та заплановані проекти, допомагали учасникам форуму кваліфікованими порадами. Цікаві, креативні і однозначно, що вони будуть реалізовані. Головне, щоб у них були хороші ментори, наставники. А зокрема, я буду також рада, якщо зможу їм чимось допомогти навіть дистанційно, адже кожен з них бачить те, що необхідно їхній молоді, їхній громаді. Я впевнена, що в них обов'язково все вийде. А бачить кожна молода людина проблеми громади по-своєму. Комусь не вистачає в селі спортивного майданчика, комусь шкільних автобусів. Але найголовніше – це знати, як реалізувати свою ідею. А для цього необхідно володіти багатьма навичками та знаннями. Научился, прежде всего, работать в команде, конечно же. Имел некоторые навыки в этой области, но все же таки подтянул. Научился различным способом, которые могут улучшить жизнь моей объединенной территориальной громады. Научились работать с проектами, также научились пробовать выступать, защищать свою работу. Уже не перший раз приймаю участь в форумах, вони багато чого навчають, багато чого цікавого, дуже цікава форма роботи сподобалась. Тож тепер збагачена новими знаннями і навичками молодь поїде ділитися набутим досвідом до своїх територіальних громад. Злучення молоді сприяє новим ідеям, новим підходам, між обміну ідеями між поколіннями. І тому, говорячи про формування сталих громад на майбутнє, очевидним є те, що хочеться залучити молодь до формування цих громад, щоб вони ставали такими, в яких хочеться жити. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Строковики-морпіхи склали сьогодні присягу на вірність Україні. Підтримати молодих військових прийшли і рідні, друзі, і наша знімальна група. Урочисто вносять прапор. На плацу 198-го навчального центру Військово-морських сил України цього разу вишикувалось 258 строковиків. Вже місяць, як вони залишили рідні домівки і проходять навчання, як майбутні захисники держави.
Згідно програми підготовки молодого воїна, триває підготовка на протязі 3 місяців, за яким першим етапом – це загальна військова підготовка, потім підготовка за фахом і потім підготовка за спорідними спеціальностями. Після підготовки в навчальному центрі військовослужбовці будуть розподілені по військовим частинам військово-морських сил. Попрацювати матросам довелось чимало. Військовий вишкіл вимагає багато сил. Багато дають навичок, особливо військових в плані бойових дій. Ми вже їздили на полігон, стріляли з багатьох видів зброї, таких як автомат Калашникова 74, пулемет Калашникова, РПГ, метали бойову гранату. Також багато проводили бойових і тактичних дій. Нести службу сюди приїхали хлопці з багатьох областей України. До них приїхали рідні, наречені, друзі, для яких була можливість пофотографувати строковиків під час складання присяги. А також всі чекали завершення дійства і можливості поспілкуватись. Доніана приїхала до свого нареченого, подолала сотні кілометрів. Я дуже переживала, коли він йшов, але мені здається, що це буде для нього новою сходинкою, якимось відповідним ростом. Тому йому бажаю, щоб він виріс сам для себе і щоб в нього було все саме найкраще. Світлана Анатоліївна приїхала до онука Артема. Щоб він болів, був здоровий, щоб було все добре, щоб служба пройшла у нього отлично. А от новобранцями хлопців, які стоять на плацу, назвати важко. Те, чому вони навчились протягом місяця, продемонстрували своїм близьким. Показові виступи викликали захопливі оплески, двобої з відбиранням зброї, розбивання пляшок та ламання об тіло дощок. Для справжніх морпіхів жоден предмет не є перешкодою. Витримає морпіг в будь-якій нестандартній ситуації. Звучить оркестр, військові пройшлись урочистим маршем. Справжня служба почалась. І, може, частина цих хлопців пов'яже свою долю зі Збройними силами. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А у 57-й мотопіхотній бригаді відбулись широкомасштабні навчання на полігоні «Широкий лан». Що на Миколаївщині? Перед вояками стояли непрості завдання – військові маневри під прикриттям темряви та взаємодія повітряних сил із наземними військами в незнайомій місцевості. За легендою навчань, батальйон підняли вночі за бойовою тривогою. Наступ зупинили швидко, але вранці почали перегрупування згідно із завданням командування. Головне – не допустити просування противника у глиб своєї території. Дуже грамотно вели себе ребята. Бой, темп огня держали, не замовкали, постоянно доставляли как бы, противнику неудобства. Ну і достатньо точно уничтожали бронетехніку противника. Після зупинки умовного противника командири ускладнюють завдання – перейти в контрнаступ. Уперед виходить танкова рота за підтримки гелікоптерів. 10 танків працюють широким фронтом, використовуючи особливості рельєфу та димову завісу. Вояки не лише мають подавляти ворога вогнем, а й робити це синхронно. Танкістам завдання дається непросто. Вночі було отлично, сьогодні дуже благодарен нашій мінометній батареї, яка зробила просто суперський світ і дуже благодарен подразделением, которое как только свет гас, мгновенно замолкал. То есть противнику очень сложно было, если бы это был реальный противник. Во время света он получает огневой урон, только свет тухнет, непонятно где, кто и что делал. Остается только там штатные огневые средства, специальные, типа там снайперских винтовок ночных и пулеметов ночных, которые потихоньку там доставляют точечные, ну, с точечными ударами выводят противника из боевого состояния. Мотопіхота не відстає. Командири підрозділів стежать за роботою підрозділів, адже у них багато новачків. Необхідно перевірити їхні здібності в умовах, наближених до бойових. У навчаннях беруть участь не лише кадрові військові, а й резервісти. Саме головне, щоб узнати чоловіка, з ким ти можеш піти в бой, його дух і все остальне. Це саме головне, коли чоловіка узнаєш в ученнях, а потім в бою. Якщо він в ученнях отношение повел себя неправильно, то и в бою он не даст сама то, что надо. Резервисты у нас в батальоне в строю все. На учениях были все в строю, показали себя только с лучшей стороны. Никаких проблем с ними не было. Абсолютно. Мужики отработали на 5 баллов.
Армійці переконують, що найголовніше у війську – знати людину, її дух, знати тих, з ким можеш піти у бій. Бойці, які в зоні проведення АТО не були, опит перенімають дуже добре. Ібо у нас тренування такі йдуть постійно, ну, я маю в виду не тільки ночні, але й дневні, там, в різних умовах, в різних ситуаціях. Вот. То бойці вже на даний момент, ну, чувствується підготовка, чувствується рівень, тобто вони можуть, в принципі, коли ми вийдемо в зону, вони вже зможуть показати нормальний, толковий результат. Понад сотню резервістів під час зборів вирішили підписати контракт і залишитися у лавах бригади. Командири кажуть, що довелося проводити конкурс, адже охочих було набагато більше. Наталя Приходько, Олег Кусаїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Під час робочої поїздки до Харкова президент Петро Порошенко разом із лідером Литовської Республіки Далі Грибоускайте поспілкувались із військовослужбовцями, учасниками антитерористичної операції, які проходили лікування та реабілітацію у Литві. З президентами зустрілися 17 учасників антитерористичної операції. Захід відбувся в форматі круглого столу. Під час спілкування з бійцями ЗСУ Далія Грибоускайте висловила подяку українським воїнам, підкресливши, що вони захищають свободи не тільки своєї країни, а й усієї Європи. В свою чергу на знак подяки за допомогу в лікуванні та реабілітації українських солдатів учасники АТО вручили президенту Литовської Республіки символічний подарунок, виготовлений власними руками. Прапор Литви зроблений з броні і куль. Шановна Даля Грибоускайте, дозвольте вам вручити від імені великого українського народу, великому литовському народу, котрий перший підняв за нас кулаки, тримав їх за нас і доказав усьому миру, що ми єдина і ми демократична держава. Дуже вам дякую за символ вашого захисту наших бойових побратимів. З самого початку ви з нами. Ми вас за це дуже поважаємо. Більш того, президент підкреслив, що в ході переговорів з главою Литви було прийнято рішення про те, що додаткове лікування в Литві пройдуть ще 50 українських бійців. Я не чекав цього, що мене запросять, але ви знаєте, це дійсно, що я бачу, що трошки де якась демократична у нас переміна в плані того, що ми вже спілкуємося на рівні президентів, як ми будемо разом. Польща, Литва, Естонія, Словаччина, Болгарія, Румунія, всі країни, як ми будемо об'єднані, ну ніхто нас не подолає, я так розумію. І далі до подій в районі проведення антитерористичної операції. Незаконні збройні формування понад 70 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Противник активізується в темну пору доби. Здебільшого використовує піхотне озброєння, проте час від часу не гребує вдарити із збройно-артилерійських систем. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів один наш боєць зазнав незначних поранень. Стан його задовільний. Також вкотре під час здійснення бойовиками чергового збройного злочину постраждали мирні жителі одного з прифронтових населених пунктів. Сталося це в останні хвилини минулої доби. Незаконні збройні формування обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів житлові квартали Мар'янки, що на Приморському напрямку. Внаслідок ворожого обстрілу житлового будинку по вулиці Жовтневій було поранено чоловіка та жінку. Постраждалих було доставлено до Курахівської лікарні. Їхній стан та інші наслідки обстрілу з'ясовуються. До слова, близько першої ночі вже цієї доби на тій же ділянці із західних околиць тимчасово окупованого Донецька загарбники обстріляли населений пункт Красногорівка зі 122-міліметрових артилерійських систем. Інформація про постраждалих наразі не надходила. І до інших подій. На Миколаївщині в Березанському районі на трасі М-14 зайнялась вантажівка, яка слідувала в колоні військових. Про це повідомили очевидці надзвичайної події. У прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні Миколаївській області уточнили, що колона військових автомобілів прямувала в бік Одеси. Займання сталося на причепі, де містилися невеликі ємкості з пальним. Рятувальники загасили пожежу та за допомогою піни в результаті надзвичайної події на трасі утворилась автомобільний затор. Вже за годину рух транспорту був відновлений. В Миколаєві відкрито кримінальне провадження за фактом пожежі на високовольтній лінії електропередач, в результаті якої майже дві доби два мікрорайони міста частково залишались без світла. Про це повідомляє Миколаївобленерго.
В результаті пожежі 90 трансформаторних підстанцій в мікрорайонах Ліски та Намив були знеструмлені, а без електропостачання залишилось понад 20 тисяч абонентів, серед яких пологовий будинок, госпіталь, каналізаційна насосна станція, школи і дитячі сади. Енергетики поетапно відновлювали енергопостачання знеструмлених споживачів, і до 23-ї години 8 червня електропостачання мешканців мікрорайонів було повністю відновлено. За фактом пожежі відкрито кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України, в ході якого причини виникнення пожежі встановлюються. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники продовжують нагадувати відпочиваючим правила безпечної поведінки на воді. 10 червня ДСНСівці здійснили профілактичні рейди в кожному мікрорайоні Миколаївщини. Профілактика загибелі та травмування людей під час відпочинку на водних об'єктах міста та області на сьогоднішній день є одним із пріоритетних завдань. Адже саме зараз, у спекотну погоду, люди все частіше відвідують пляжі, йдуть до річок, ставків, від'їжджають на узбережжя моря. Причому відпочиваючі не завжди дотримуються правил безпечної поведінки. Тому рятувальники Миколаївщини систематично організовують інформаційно-роз'яснювальні заходи на прибережних територіях міста та області, на організованих та стихійних пляжах. Основними питаннями, які порушили співробітники служби порятунку, стали правила безпечного відпочинку та які пляжі слід обирати для відпочинку тощо. Крім того, повідомили рятувальники і статистику загибелі людей на водних об'єктах. Загалом протягом рейду охоплено понад 500 відпочиваючих, як дорослих, так і дітей. Всі вони дізнались багато цікавого та корисного. А на згадку про цю зустріч рятувальники подарували їм інформаційні листівки із зазначенням основних правил безпечної поведінки та номеру екстреної служби порятунку 101. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась традиційна виставка пам'яті Михайла Тернівського. Цього року експозиція отримала назву «Художник рисує картину розовими красками грьоз». У нинішній 9-й експозиції представлені 38 робіт відомих миколаївських митців, які входять до спілки художників України. Це і Вадим Пустильник, і Роман Нагорний, і... Также у нас здесь представлены очень оригинальные работы Николая Розина, и всем советую прийти посмотреть. Ініціатор виставки та її ідейний натхненник – вдова Михайла Тернівського Лариса. Завдяки їй у Костичах, де жив Михайло Тернівський, щороку відбуваються триденні пленери, результат яких в експозиції можуть оцінити відвідувачі музею. Это наш край, это Баштанский район, это 50 километров от города Николаева, чудесные, замечательные места, который очень любил Михаил Владимирович, они его вдохновляли. Михайло Тернівський – потомственний водолаз і яхтсмен, учасник трансатлантичної регати «Рейс-2000», знаменитої яхти «Ікар», автор книг історії яхт-клубу, подорож на «Ікарі» до Америки і назад, водолазні історії. Його не стало у 2008-му. Відтоді друзі і рідні щороку влаштовують експозицію його пам'яті. Виставка «Художник рисує картину розовими красками грьоз» експонуватиметься в обласному краєзнавчому музеї до 23 червня. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.